Підходжу я до переходу, мене пропускає маршрутка. От, я ще йду по переходу, і тут раптом із-за маршрутки вилітає чорний Volkswagen. Про той день черкащанка Вікторія згадує з жахом. Звична дорога до роботи ледь не обернулася трагедією. Дівчина тільки дивом уціліла, каже, і старий світлофор тут працював із перебоями. Тепер його затулили новим, але й той для краси. Дуже великий тут проміжок, 3 квартали, де немає світлофора. Машини розганяються на Леніна і тормозять на Пастерівській. Звичайно, вони пішоходів не збираються пропускати. Нововстановлені світлофори в середмісті працюють через один. На розі Шевченка та Героїв Сталінграду ось так миготить майже півроку. На байди Вишневецького та Гоголя трьохокий геть сліпий, а поруч – поліклініка та школа. На сьогоднішній день вони ще не до кінця допрацьовані виконавцем цих робіт, підрядникам, тому ці об'єкти не працюють. Ось цей не працює, пояснюють у мерії, бо невідрегульоване перемикання сигналів. А на розі Шевченка та Піонерської огорожане там. До світлофора, що на байди Вишневецького та Гоголя, у посадовців теж претензії. Кріплення не тієї товщини. Скрізь електрорегулювальники встановлювала одна і та ж черкаська фірма. Вона в підрядниках у Київської, що виграла тендер. Кожен об'єкт вартує майже 500 000 гривень. Виправити оці хиби, то це що, занадто довго часу треба? Це ні, це недовго. Якісь кроки робляться, щось переробляється, але я думаю, що всі 15 світлофорів, які у нас в цьому році передбачені, всі 15 до кінця року будуть передані і будуть працювати так, як це необхідно. Доти, кажуть у Державтоінспекції, і раді були б розставити посеред місця регулювальників, та кадрів бракує. Торік штат людей із жезлами скоротили майже у 2,5 рази. В поточному році активно ремонтуються дороги, прокладається нове асфальтобетонне покриття. Частина особового складу задіяна саме на забезпечення безпеки дорожнього руху в цих проблемних ділянках доріг. Ми не можемо і там бути одночасно. Про свою дорожню пригоду черкащанка Вікторія розповіла друзям у Фейсбуці. Тепер разом активно подумають над флешмобом із перекриттям бульвару. Сподіваються, що тоді владці нарешті покладуть край щоденному ризику пішоходів і водіїв. Вікторія Курченко, Роман Буша, Віка новини.